Після зустрічі з президентом України у Львові генеральний секретар ООН Антоніу Гутерреш завітав до Одеси. Високопосадовець відвідав Одеський порт, звідки експортується зерно у рамках Стамбульської угоди. Як зазначив генсек ООН, спостерігати за тим, як завантажують черговий корабель українським зерном, хвилююче дійство, адже судно несе надію для найуразливіших людей та країн світу. It's very emotional for me to be here today in Odessa and to see, I just saw wheat being loaded into a ship again. It's obviously a reason for joy, but it is also emotional because of the sadness I feel looking into this wonderful harbor and looking into these terminals practically empty, with the possibility that this harbor has to develop the Ukraine and the whole region. Разом із генеральним секретарем ООН до Одеси прибув також і міністр інфраструктури України. За словами Олександра Кубракова, зернова ініціатива працює. Так, з трьох портів Одеської області вже відправлено 25 суден, а це понад 600 тисяч тонн агропродукції. Ще 10 кораблів вже готові до завантаження. Ба більше, наразі міністерство очікує 40 заявок на захід до Одеського порту додаткових судів.